Радіо.UA Чикаго. На Росії Берингове море вийшло з берегів і затопило Камчатський аеродром. Авіосполучення там припинене щонайменше на декілька днів, про це повідомляють РосЗМІ. А от у Сочі потужні хвилі накрили комплекс апартаментів. Нижні поверхи будівлі затоплені. Туриста, на превеликий жаль, ледь не змило в море, коли той пішов дивитись на шторм, що накрив Сочі. Потужні хвилі і вітер рознесли набережну, а деякі вулиці повністю затопило. Про це повідомляють РосЗМІ. Дивлячись на ці кадри, складно сумніватись в існуванні закону бумеранга. Бумеранг життя працює, як і потрібно. Радіо UA Чикаго.